Всім привіт! Ми сьогодні з вами поговоримо про судову владу в Україні. Для того, щоб зрозуміти, що це таке, нам потрібно розглянути такі поняття, як гілки влади. Значить, в демократичних державах, в тих, в яких є реальне управління народом в державних справах, тоді, коли влада обирається народом, існує так званий поділ на три гілки влади. На законодавчу гілку влади – це та гілка влади, яка ухвалює закони. Це, я вам нагадую, Верховна Рада України. Вона ухвалює закони, як найважливіші правила поведінки в нашій державі, які зобов'язані дотримуватися усі. Далі, виконавча гілка влади, вона представлена іншими органами, які слідкують за дотриманням цих законів та безпосередньо керують державою. Найвищим виконавчим органом, нагадую, є Кабінет міністрів або уряд. Ну і третя ланка – це судова ланка, судова влада. Судова влада в Україні здійснюється спеціально створеними такими для цієї мети органами, які називаються судами. Головне завдання судів є здійснення правосуддя, тобто справедливе вирішення певних спірних питань, які виникають в суспільстві. Крім того, правосуддя вважається самостійною галуззю державної діяльності, і тільки суди, і виключно суди, мають право здійснювати правосуддя. Правосуддя полягає в, перше, розгляді певних справ, таких як кримінальних, адміністративних і іншої компетентності по галузям права справах, і засудження осіб, які є винними у вчиненні злочинів та інших правових порушеннях. Нагадую вам, що злочин – це особливо суспільно небезпечне діяння, за яке передбачена така відповідальність, як ув'язнення. Так ось, виключно суд може постановити про ув'язнення людини. І другим таким аспектом правосуддя – це є розгляд судами певних суперечок і суперечливих справ між особами, між підприємствами, між державою та особою, між державою та підприємством. І законне вирішення цих справ і цих спірних питань, які між ними виникають. Значить, хто може стати суддею в Україні? По-перше, це обов'язково повинен бути громадянин України. Іноземець або особа без громадянства, або інша особа, яка не є громадянином України, суддею стати просто не зможе. Значить, громадянин України має бути не молодший 30 років і не старший 65 років і мати обов'язкову юридичну освіту. Крім того, стаж роботи в галузі права має становити не менш як 5 років. Давайте нагадаємо, що адвокатом стати простіше. Там стаж роботи потрібен принаймні 2 роки. Тут 5 років. Крім того, потрібно на постійній основі проживати в Україні протягом останніх 10 років і обов'язково вільно володіти українською мовою. Суддя не може належати до політичних партій. Він не може брати участі в будь-якій політичній діяльності, обіймати будь-які інші оплачувані посади і виконувати іншу оплачувану роботу, окрім наукової діяльності, викладацької діяльності чи творчості. Всі решта види діяльності, які оплачуються, заборонені для судді. На домашні завдання я б хотів, щоб ви дослідили, які бувають суди в Україні, їхні види. Напишіть це, будь ласка, і відправте на пошту. Дякую всім за увагу. Продовжимо наступного разу. Не хворійте. Всім гарного настрою. До побачення.